На сході журналісти масово йдуть в підпілля, бо по редакціях і місцевих телеканалах ходять озброєні люди і під дулом автоматів навчають правильної редакційної політики. Учора в регіоні зник іще один регіональний український телеканал. Крім новостей і событиях Донбасу, в студії Сергій Грунов. Здравствуйте. Це останній випуск новин телеканалу «Донбас», ведучий у нестандартному убранні з написом на грудях «Ми за мир». На этом прощаюсь. Увидимся во время новостей Донбасса. Всего доброго. Тепер замість Донбасу транслюють російський телеканал «Звізда». Телекомпанія взяла вимушену паузу. Усіх працівників відправили у відпустку поки що на тиждень. Не виходять друком і регіональні газети. Напередодні до редакції двох місцевих часописів «Донбас» і «Вечірній Донецьк» навідалися представники так званої Донецької республіки і вивезли на розмову головних редакторів. Від них вимагали змінити редакційну політику і більше уваги приділяти діянням молодої республіки. Після такої розмови видання зупинили числа своїх газет. Донбасс и вечерний Донецк. Ну, сегодня почему-то не получили. До этого получали. Каждый, скажем так, человек, который считает, что журналист, по его мнению, выполняет свою работу неправильно, он считает своим долгом это журналисту объяснить. И чаще всего не с помощью слова, а с помощью, ну, скажем так, физического воздействия. Правильно писати тексти озброєні люди приходили вчити і в іншій редакції у Горлівці, Костянтинівці, Краматорську, а Донецька обласна телекомпанія вже більше місяця перебуває під повним контролем сепаратистів. Тепер на її частоті прибічники ДНР транслюють передачі власного виробництва.